89 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують позиції українських захисників одразу на кількох напрямках. Найскладніша ситуація традиційно на сході. За повідомленням Генштабу, росіяни знову активізували наступальні дії біля Куп'янська та Лимана. За минулу добу там 15 спроб штурму. Важко і біля Авдіївки. Ворог не полишає спроб оточити місто. Загалом на околицях понад 20 атак противника. Втім, безуспішно. Сили оборони тримають позиції. Попри сніг та морози, росіяни невпинно продовжують штурмувати позиції біля Бахмуту. Там ворог намагається повернути втрачені влітку висоти і вийти на напрямок Часів'яр-Костянтинівка. Канал Сіверський Донець-Донбас став природною перешкодою для окупантів, і зараз наші вояки не дають ворогові перейти його. Більше про роботу наших захисників у репортажі Станіслава Кухарчука. Ніч, пора глухої темряви на фронті, час інтенсивних переміщень. З позицій вивозять поранених, а в окопи завозять боєкомплект, продукти і міняють людей. Вийшовши з бліндажа після відпочинку, Роман вдягає засоби захисту. На вулиці розвиднілося, значить ворог підняв у небо дрони. Два лишніх отверстия в тілі появилось із-за скидок, тому неприємна ситуація. Та й боротися з ними якось складновато. Вибухи на бруствері окопу свідчать про те, що і росіяни прокинулись. Попри 20-градусний мороз, війна на Бахмутському напрямку своєї інтенсивності не втратила. Лише воювати стало трохи складніше, каже Роман. Замерзає все, навіть вода у бліндажі. Розтоплюючи крижину для ранкової кави, чоловік мимоволі згадує, що це вже друга його воєнна зима на Донбасі. Сам він родом із Балаклеї, Харківської області. Так що я... в окупації чуть-чуть побив. Я ж говорю, в підвальчику чуть-чуть посидів. А рука у мене відказала. А потім, як тільки освободили Балаклею, там у нас 8 сентября, по-моєму. Вот. Пішов одразу. Вопросов у мене багато накопилось. Долги треба возвращати. Борги росіянам Роман вертає у складі Одеської 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Влітку минулого року на цих позиціях стояли росіяни і з висот контролювали все навкруги. Зараз ворог активно намагається повернути втрачене, але українці стоять непохитною стіною. Трошки є зміни, що видно, що ворог провів ротацію, що більше якісь підготовлені війська зайшли, більше активнічають у них FPV. Соответственно, прицельные начали работать артиллерией, АГСами. Рыбак. Рыбак ушел. А, ушел, не дождался. О, проснулась. Да, но мы сейчас им тоже, если что, ответим. Мы такие, за нами не заржавеет. Такі перестрілки на цих позиціях відбуваються по кілька разів на день. Росіяни прощупують лінію нашої оборони та нарощують сили. Хоча і наші бійці без відповіді таке нахабство не залишають. Хорош. Сейчас мы им споем в их поганые уши. За даними розвідки, на цей напрям росіяни завели елітну бригаду морської піхоти. І та намагається просунутися на максимально близьку дистанцію до наших позицій. Вони от якраз окапуються за каналом, буквально метрів 200 потолок. Нельзя їм дати закріпитися. Тому стараємося максимально вилавлювати їх ще на підходах. Ситуація на цій ділянці напружена, констатують хлопці. Не маючи змоги атакувати контрольовані підрозділом висоти, росіяни намагаються їх обходити з флангів. Штурми відбуваються щодня. Сусіда справа, сусіда зліва постійно. Тобто ми як така маленька фортеця для них. Ми фіксуємо зліва противника, фіксуємо справа. І не даємо змогу їм просуватися до нас, до наших сусідів. Ця ділянка фронту вкрай важлива, адже обваливши нашу оборону тут, росіяни зможуть вийти на пряму дорогу
до Костянтинівки. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Більський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.